відчувається позитивна динаміка ще місячного росту промислового виробництва. Обсяг реалізованої промислової продукції за січень-травень 2016 року становить 391,6 мільйонів гривень, що на 25,5% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Обсяг реалізованої промислової продукції на одну особу становить 5846,2 гривні. Чисельність працівників промислової продукції, промислової діяльності в районі нараховує 4889 чоловік. Програма соціально-економічного розвитку з реалізації промислової продукції виконана на 121%. Це понад завдання реалізовано продукції на суму 67,9 мільйонів гривень. Виконали програмні завдання з реалізації промислової продукції такі галузі промисловості: виробництво харчових продуктів, машинобудування, виробництво гумових і пластмасових виробів, текстильне виробництво та виробництво інших продукцій. Не виконали програмні завдання з реалізації промислової продукції такі галузі, як виготовлення виробів з деревини, виробництво паперу та поліграфічна діяльність. Середньомісячна заробітна плата одного працівника, зайнятого в промисловому виробництві, в середньому по району за перше півріччя 2015 року становила 4071 гривню. За січень-червень 2016 року вона вже становить 5125 гривень.